Слухай, брачу, є задачка. Пацанам із ЗСУ дуже потрібні тачки. Долучайся, брате, досить тикати. З тебе депозит, з нас місія їх прокачати. Тачки для ЗСУ. Граєш ти, а ми робимо ремонт. Декілька деталей та авто летять на фронт. Тачки для ЗСУ. Заганяємо в гараж, видаляємо пилибруд. Тюнінгуємо авто та знімаємо на ютуб. Тачки для ЗСУ. 10 жирних тачок чекатимуть на хлопців. Тюнінгуй тачки з Фавбет, екзибіт буде в шоці. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Вітаємо вас, шановні любителі футболу. Це черговий поєдинок у програмі першого туру нового осіннього сезону турніру Street Football Challenge Київ. UFS Old Boys зустрічається із Лонтано, і це представники Urban League. Ільхам Оруджев. Скуратов. Федірація розвертається обличчям до чужих воріт і забиває перший гол. Сергій Федірець на 7-й хвилині. Лонтано цілком очікувано рахунок відкриває. Отож, 0-1. В принципі, до цього голу все йшло. Лонтано володів ініціативою з перших же секунд. І в цілому команда дійсно виглядає значно переконливіше. Оруджев ось так головою м'яч зупиняє. Абсолютно неординарний голкіпер Оруджев. А тут забиває, до речі, Федірець. Два-нуль на користь Лонтано. Команда, яка дійшла до півфіналу. От, чим відомий цей воротар? Скільки би голів? Зараз іще один момент. Устійк облучає у напрямку Красножона. І на цьому все. Перший там завершено. 2-0. Другий тайм розпочався у протидії першого туру. Urban League UFS Old Boys номінально приймає Лонтано. Красножон на дальню стійку прострілює. Лимар не встигає. Трьома чвертями матчу хоча б атакує, хоча б затискає суперника на його половині поля. А зараз момент, який завершується третім голом, отож Пархомчук асистує, а Касьян забиває. Федірець простріл і сам забиває Федірець. Отож Федірець хет-трик оформлює. На 37-й хвилині ось тепер уже остаточно він утверджується в статусі найкращого футболіста сьогоднішнього матчу. Росиль переводить м'яч на лівий фланг, пас назад. Федірець відбирає м'яч і пробиває по порожніх, але Федірець пробиває. А для чого тут Домбровський вийшов зі стінки? От саме в ту зону, звідки вийшов Домбровський. І Лонтано навіть ведучи рахунку продовжує атакувати. Хоча тут Касьян помиляється і гол престижу UFS Old Boys таки забиває. Ще одна атака від Лонтано. Касьян віддає передачу на Пархомчука. Пархомчук на порожній. Степаненко. 6-1, і, власне, на цьому все. Матч завершено. Лонтано громить свого суперника.